Ось він, кульмінаційний момент, який приніс золото дніпрянину Олександру Желтякову на чемпіонаті Європи та зафіксував новий рекорд України. Наш плавець став першим на дистанції 200 метрів на спині. Чемпіонат Європи проходив в Сербії з 10 до 23 червня. За словами тренера Олександра Кулика, юнак вже виступав у цьому басейні. Локація для нього не нова, проте це перше золото на дорослому змаганні. Олександру Желтякову нещодавно виповнилося 18. Попереду серйозне випробування – Олімпійські ігри. Ну, сюди додається, що Америка, Китай, Японія, Австралія. Можете себе представити, що це таке? То есть это сразу очень много еще претендентов на финалы, на медали и так далее. Все будет очень жестко и сурово. Поэтому результаты хорошие, но показало на Европе. Но для того, чтобы что-то получилось лучше, надо еще... І що швидше плече. Наразі Олександр Желтяков готується до Олімпійських ігор на одній із спортивних баз в Іспанії. За словами тренера, він повністю зосередився на підготовці. Перед відповідальними змаганнями не відволікається, коментарів не дає. Ми не наполягали, аби не наврочити. День розписаний, все спрямовано на результат. По два рази в день тренування, два години в воді, утром два години вечором і зал ще через день. Суша через день. Війна в Україні, постійні тривоги і прильоти в Дніпрі впливають на тренування на спортсменів, констатує Олександр Кулик. Це відчувають навіть в мирній Іспанії. Хоч і немає ніяких сирен, але якщо десь щось як-то, ну, фейерверк, наприклад, було таке. І вже як-то, тим більше у нас є в цьому плані досвід, тому що коли по метеору був прильот, ми були якраз в басейні. Дніпровський спорткомплекс, в якому виховано не одне покоління спортсменів, вже вкотре відновлюють після ворожих атак. Дніпряни оговталися після чергового прильоту і вже на доріжках басейну плавці різного віку. Більше молоді. Серед спортсменок Анфіса Боровикова. Дівчина вже неодноразово брала участь у змаганнях, зокрема і в чемпіонаті України. Іноді тяжко, але... Щоб досягнути найкращого результату, треба тренуватися набагато більше. Я займаюся плаванням з 4 років, а мені вже 15. Я дуже рада за Олександра Желтякова, за його медаль, успіх. Теж планую бути чемпіонкою Європи, миру. З юними спортсменами працюють як за мирних часів, кажуть тренери. З початку повномасштабного вторгнення всі залишилися в країні. Всі залишились, да. Кілька спортсменів виїхало за рубеж, потім вернулися. От, і продовжують тренування у нас десь на місцях. Хочеться миру, щоб розвивалося наше плавання. Віталій Марочкін навчає дітей плаванню вже 55 років, каже, радіє успіхам дніпровських плавців. Тренера Олександра Кулика, який виховав чемпіона Європи, добре знає. Коли я був молодим тренером, він плавав в нашій дитячій спортивній школі. А тепер в нього плаває чемпіон Європи Олександр Желтяков. Не всі тренери видають на гора чемпіонів. Хтось потрібно, щоб робив їм оцю низ піраміди, тої, куди виходить одиниця. Любов до плавання як до виду спорту, прагнення до нових досягнень відбилися в поетичних рядках. В змаганнях і турнірах найвищого гатунку – на Олімпійських іграх і чемпіонатах не знатиме суперник порятунку, і гімн державний наш буде лунати. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».